Я була на роботі, подзвонила мені фельдшерка з швидкої. Каже: Оксана, треба, щоб ти приїхала на санутрасу. Я приїхала, мене до неї не пустили. Я почала, так як мама, я почала її зразу спитати, що з моєю дитиною. Мені лікарка сказала, немає її більше. Вже нашої Діанки немає. Так, вчорашні події пригадує матір загиблої дев'ятикласниці Оксана Новосад. Каже, донька Діана відвідувала Кременецьку дитячо-юнацьку спортивну школу і тренувалася на санній трасі. Вчора також пішла на тренування, проте з нього вже не повернулася. Коли Діана спускалася, уламок дошки відколовся від дерев'яної траси і смертельно травмував дівчину. Сказали просто, що не витримала вага, не витримала санну трасу дитина. То як не витримала? Вони кажуть, що ми ходили, провірали весь час, чи є там що до чого, чи є поломано, чи нема поломано. Якби вони кожен раз провірали після кожної дитини, то вона би побачила, що той кілок, який там терчав, то вона би його побачила. Тепер я не знаю, хто має нести за це відповідальність. От хто? Відвідує тренування і молодша дочка Оксани, 12-річна Анастасія. Дівчина показує срібну медаль сестри, яку Діана виборола на одних зі змагань. Каже, обом тренування подобалися. Тільки недавно рік стукнув, 17-го. У мене 17 травня, а в тебе 18-го. Дуже класно було, але... У Жолобівській гімназії, де вчилася 14-річна Діана, на столі її фото і випускна стрічка. Класна керівниця школярки Лариса Соколовська каже, про загибель дівчини дізналися вчора ввечері. Дуже боляче сприйняли діти, однокласники. Для них це теж важка втрата. Це була світла, сонячна дитина, яка любила життя, любила людей, любила навчатися, пізнавати щось нове, любила літературу, любила читати, обожнювала спорт, своїх тренерів. Місце, де загинула дівчина, обгороджене поліцейською стрічкою. Знімати його директор Кременецької дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик не дозволив. На запитання, в якому стані була траса та хто має її перевіряти, відповідає так. Я не знаю, все справа в слідчих органах, яке приймуть рішення, буде письмово повідомлено, тоді я можу давати якісь коментарі, приймати якісь рішення, а зараз я не маю права нічого ініціювати. Траса знаходиться на балансі дитячо-юнацької спортивної школи. Слідством співпрацюємо. Зараз траса закрита, тренування не відбуваються, сказав Анатолій Малищик. За коментарем ми також звернулися до обласного управління молоді та спорту. Це єдина санна траса в Україні. І всі чемпіонати Кубки України проходять там. Перед кожними змаганнями є комісія, яка встановляє, чи придатна траса для експлуатації чи ні. Тому що в дана ситуація трапилася на тренуванні, а змагання, тобто траса проходить тільки з обстеження. Нацполіція області відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпечної експлуатації споруд, що спричинило загибель людей. Про це йдеться на офіційному сайті поліції. Триває слідство. Медична директорка Центру екстреної медичної допомоги телефоном розповіла, що медики швидкої, які виїхали на місце, констатували смерть дитини. При огляді, проникаючи поранення стороннім предметом, це був обломок дерев'яного бруска, яке пройшло стегно, червону порожнину, грудну клітку з лівого боку. На жаль, на момент прибуття бригади дитина вже була мертва. Санна траса в Кременці – єдина дерев'яна траса в Україні. Її довжина – 1 км 157 м. У 2021 році в коментарі Суспільному директор дитячо-юнацької спортивної школи Анатолій Малищик сказав, що її не ремонтували близько 20 років. Впродовж цього часу працівники комплексу власними силами латали проблемні ділянки. Також сказав, що через те, що санна траса не є комунальною власністю, гроші з держбюджету на неї не виділяли. Богдана Савицька, Ганна Кисіль, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопільщина.